Мої шанування усім, хто серед чималої кількості телеканалів у цій порі обрав саме Поділля Центр. На часі у прямому ефірі тема і напередодні Олімпійського дня говоримо про проблеми та перспективи олімпійського руху на Хмельниччині. Чого не вистачає нашим спортсменам? Фінансування, патріотизму або ж системної підготовки. На що сподіваємося, на які медалі, чого чекати, яких результатів і хто захищатиме наш край на Олімпіаді у Бразилії. Про це все згодом та спочатку сюжет. Звичайно, налаштовувалися, звичайно, хотілося насамперед олімпійські нормативи виконати, тому що на протязі сезону ми були все поряд-поряд, а то 5 сантиметрів не вистачає, то 7 сантиметрів не вистачає, і все ніяк ми не могли, скажімо так, дострибнути. На ліцензійному чемпіонаті України в Луцьку все склалося інакше. Марина Бех зібрала всі сили докупи, налаштувалася і стрибнула навіть далі, ніж того вимагалося. Її результат – 6 метрів 93 сантиметри. Аби претендувати на місце в олімпійській збірній, необхідно було здолати рубіж менше на 23 сантиметри. А ще увійти до трійки найкращих. З усіма цими завданнями Марина Бех впоралася на відмінно. Стала чемпіонкою і показала найкращий результат в Україні за останні декілька років. Мене підзадорила перші спроби моя суперниця Курнута Аня. Вона виконала з першої спроби олімпійський норматив, що для мене було, скажімо так, трішки так, а чому я не можу? Адже я в сезоні стрибала стабільніше і була набагато ближче до нього. І тому, звичайно, в другій спробі я намагалась, скажімо так, налаштуватися, не перегоріти, а от спокійно вийти і дійсно виконати свою роботу, яку я можу, показати свій результат. І, певно, в той момент склалося все. У мене було чітке ідеальне попадання на планку, я попала в хороший вітер, який є допустимим до норми. Так далеко Марина Бех не стрибала ще ніколи. На ліцензійному чемпіонаті України в Луцьку атлетка не лише здобула путівку на головний старт цього року, а ще й встановила особистий рекорд. Атлетка вдосконалила свій показник більше, ніж на 10 сантиметрів. У мене до цього був 6,78, я його не покращувала майже 3 роки. Тому, коли я нарешті змогла покращити свій особистий і хоч трішки реалізувати себе, в мене емоцій було просто неймовірно багато. Я їх намагалась вгамувати в собі, тому що ще потрібно було виконувати 4 спроби. І я розуміла, що боротьба продовжується і конкурентки ще стрибають. Але це дійсно це була така ейфорія, такі емоції, що ну, це певно словами навіть не передати. Звичайно, тепер хочеться покращувати і ставати ще краще. Напередодні Олімпійських ігор на Марину Бех чекає чемпіонат Європи з легкої атлетики. Він буде для стрибунки генеральною репетицією напередодні Олімпійських ігор. Отже, про це все більш детальніше говоритиму сьогодні у студії. Нагадую, ми працюємо для вас у прямому ефірі 61 90 60, телефон прямого ефіру. Якщо у вас є запитання до наших експертів, яких я зараз представлю, або ж міркування зазначеної теми, чекаємо на ваші дзвінки. А у нас сьогодні у студії, знайомтеся, Геннадій Владиславович Домбровський, заступник голови Хмельницької обласної організації футбольного спортивного товариства «Динамо», Микола Миколайович Кулик, громадський активіст, по праву руку від мене, Сергій Володимирович Заєць, виконуючий обов'язки начальника управління молоді та спорту Хмельницької облдержадміністрації, та Віктор Володимирович Фленкін, перший заступник голови відділення Національного олімпійського комітету України у Хмельницькій області. Доброго здоров'я, шановні гості, і насамперед, якщо поглянути на календар, завтра ми відзначатимемо в нашому краї Олімпійський день. Чому взагалі важливо на широкий загал говорити про розвиток спорту, про розвиток олімпійського руху, і особливо зараз, в цей час? Пан Віктор, як ви вважаєте? Ну, по-перше, чому 23 червня? Хочу сказати, що саме в 1894 році з ініціативи спортивного громадського діяча П'єра де Кубертена було проведено міжнародний конгрес і прийнято 2 великих таких рішення. Перше – це створений Міжнародний олімпійський комітет, а друге – прийнято рішення про відродження Олімпійських ігор стародавньої Греції, і через 2 роки вони відбулися вже в Афінах в 1896 році. Починаючи з 1948 року, Міжнародний олімпійський комітет вирішив і таке рішення прийняв відзначати це у всьому світі. На сьогодні. Чому це важливо сьогодні для нас, для широкого загалу? Хочу сказати, що цей захід щорічний,
Він проводиться вже не в перший раз, і не обов'язково, будемо говорити, він почався, говориться, в цьому році. Але фактично він має цей день можливість привернути людей до активної рухової діяльності. Раніше він називався просто Олімпійський день бігу, бо біг – це найпростіший спосіб долучення до рухливої активності. Але пізніше, так як, наприклад, тільки в Хмельницькій області 24 олімпійських види культивуються, то є такі пропозиції проводити і показові виступи, і спортивні виступи, і долучити чим більше молоді. Ну, це сімейне свято, там можна залучати і молодь, і дорослих людей, і людей похилого віку, і показати, що і привернути увагу до олімпійських цінностей, саме до Олімпіади. Якраз цей рік особливий, тому що відбудуться Олімпійські ігри 2016 року, і ми будемо вболівати за рекордну кількість спортсменів від Хмельниччини на іграх в Бразилії. Це з 5 по 21 серпня Ріо-де-Жанейро прийматиме найбільший спортивний форум цього року – це Олімпійські ігри. Сергій Володимирович, все-таки Олімпійський день – це формальність, чи ну, наскільки він важливий на загал, для широкого загалу? Чи ми от просто ставимо галочку черговий раз, от ми провели, цей раз більше, скажімо, там, більше звертаємо увагу на нього, тому що цього року Олімпіада. Там, кожного разу, коли в нас Олімпіада, більше фінансування, більше залучення якихось людей, а взагалі? Я рахую, що це важливо, тому що як Олімпійський день, як Олімпійський урок, який, до речі, Домашенко створив, ще він колись був заступник міністра, він працював в освіті і майже списав його з освіти, і тому, чому в спорті не можна було зробити, зробили Олімпійський урок. Це важливо для того, щоб до дітей привернути увагу до рухової активності. Тому що ми бачимо зараз, що робиться, відвернути їх від комп'ютерів. Я не хотів би сказати, що повністю відвернути, але потрібен якийсь був час для комп'ютера і час для того, щоб люди рухались. Взяти навіть наше покоління. Ми тоді і футбол грали, і бігали, і було. А зараз подивишся на молодь, ну, сидять на зупинках, скрючені, просто жахливо дивитися. Тому що також і батьки повинні допомагати в цьому. Тому якщо ми залучимо і батьків, і дідусів, і ветеранів, у нас дуже буде багато бігти. Так що я думаю, що ми спільними зусиллями, і освіта, і медицина, от, наприклад, як взяти в країнах Європи, там велодоріжки, такої ширини, як, наприклад, у нас проїжджа частина між селами, літають на тих велосипедах в одну сторону, в другу сторону. Мами в парках біжать з коляскою в наушниках, вона біжить, рухається, та дитинка лежить в колясі, вже бачить, що мама біжить. От таким чином ми якось повинні привернути увагу до рухової активності спочатку, а тоді вже... А тоді вже займатися більш професійними. Разом з тим, так? Чи ні? Чи треба паралельно? Що має бути? Що має бути насамперед? Має бути системна робота? Чи має бути фінансування? Чи має бути піар здорового способу життя? Я думаю, що всі ці три складові, вони повинні працювати паралельно. Тому що якщо одна складова буде применшена чи збільшена, тому не буде якоїсь логіки в цьому. Привертати до рухової активності ми повинні наше покоління, починаючи з дитячого садка. І супроводжувати в школі, в університеті, на роботі до самих, скажімо, там останніх днів. Тому що, як Сергій Володимирович вже сказав, мені, скажімо, по своїй роботі довелось майже об'їздити всю Європу. Я завжди звертав на це увагу. Там, починаючи від маленьких дітей і закінчуючи, ну, скажімо, людьми, які, ну, на вигляд їм, може, і 80, і 90 років, вони або на велосипедах, або джогінгом займаються, або біг підтюбцем, і це в них нормально. Є ще одна в них складова, чому вони так ретельно стежать за своїм здоров'ям. Тому що лікуватися дуже дорого. Здоровим бути дешевше, краще, зрозуміло. Тобто є здоровий глузд,
і є необхідність. От таким чином я. А в нас чого не вистачає? Здорового глузду чи необхідності? Здоровий глузд, я думаю, є. Необхідність теж є. Але в нас, на мій погляд, недостатньо розвинута сама інфраструктура, де люба людина, от вона зранку проснулася і каже, я сьогодні буду займатися джогінгом. Наприклад, ну, прискорена ходьба, так? Вийшов він, де він буде ходити? Доріжок нема, стадіон заасфальтований, без доріжки. Добре, хоче піти плавати. Два басейни на все місто. І так можна перераховувати практично всі види рухової активності. Пане Миколо, ваша думка. Чого бракує? Ну, все-таки системний підхід, я вважаю, є один з найважливіших чинників. За всі роки незалежності його не було, ніякі лідери держави його не показували, не давали власним прикладом. Якщо ми говоримо про Європу, там мери міст, депутати їздять на велосипедах. У нас нічого не змінилось, прийшла революція, депутати їздять так і на лексусах. Ну, видно, у них є багато грошей на лікування, тому вони можуть це дозволити. А звичайним людям все-таки я би рекомендував для, хоча б для власного здоров'я займатися найдешевшими видами бігом. І тому це все взаємопов'язано. Який вихід? Важко сказати, потрібно, напевно, бажання керівництва нашої держави, тому що процент людей, які займаються фізичною культурою в Європі і у нас, я думаю, в рази в Європі більший, тому ми маємо хворе покоління. Разом з тим, по суті, якщо глянути на великий спорт, спортивна еміграція існувала завжди, але в останні роки ми бачимо збільшення кількості спортсменів, які стоять, саме спортсменів-олімпійців, які стоять на роздоріжжі, бути жебраками на батьківщині, чи змінити прапор, честь якого вони відстоюють. Якщо поглянути на олімпійців Хмельниччини, кращих спортсменів, можливо, не олімпійців, а призерів Європи, призерів світу. Яка в нас тенденція? Що маємо? Віктор Володимирович. Ну, скажемо таким чином, що щоб був результат, потрібно чотири складові: кадри, база, інвентар і стабільний календар, як це кажуть. Угу. Я хочу зупинитись більше на легкій атлетиці, тому що я і заступник федерації, очолює клуб ветеранів легкої атлетики і теж об'їздив багато країн. У нас жоден легкоатлет з Хмельницької області не виїхав з України, який досяг високих міжнародних, будемо говорити, висот. В тому числі, ви бачили тільки що Марину Бех. У нас є в області на сьогодні біля 40 тренерів, які мають високу кваліфікацію, заслужений тренер України, а дехто ще й Радянського Союзу. Ми бачимо, що в нас є такий Мацьоха Михайло Маркович, людині пенсійного віку за 70 років, але під цю людину Герега зробив три потужних спортзали в нашій області. І зараз збірна України фактично і просяться інші іноземці тренуватися в умовах, які створені і в Кам'янці-Подільському, а також в Городку і в місті Хмельницькому. У нас є такий тренер, як Володимир Ліщук, який в полонному, до нього їдуть з других областей для того, щоб тренуватися. І от учасниця Олімпійських ігор Наталя Легенькова з Тернопільської області виконала норматив майстра міжнародного класу і буде представляти саме Хмельниччину на Олімпійських іграх. В свій час він підготував і марафонців інших. Тетяна Філонюк двічі приймала участь на Олімпійських іграх. Тобто на сьогодні в нас навпаки просяться борці за Хмельницьку область завдяки тому, що є підтримка фінансова з боку меценатів, в тому числі і Гереги. За нашу область виступає кілька борців, які мають титули чемпіонів світу і Європи. Із п'яти чоловік, я думаю, менше трьох чоловік не поїде на Олімпійські ігри від нашої області. Два штангіста, два важкоатлета, два легкоатлета, є велосипедисти, є спортсмени інших. Це точкою. Я хочу сказати ще раз, що
в цьому році, наприклад, легка атлетика фінансувалася і міністерством, і федерацією, і Національним олімпійським комітетом в повному об'ємі. Люди тренувалися і в Турції, і люди виїжджали на збори на Кіпр. Та же Марина провела в Анталії кілька навчально-тренувальних зборів. Виїжджають і в Португалію, тобто держава. А можливість тренуватися тут, мати тут? Не на руїнах, вибачте, тренуватися, а тренуватися в хороших залах. Добре, що маємо зараз три там важкоатлетичні для заняття важкою атлетикою. А для легкої атлетики, для плавання, знову ж ми вертаємося на Хмельна в обласному центрі. Маємо три на сьогоднішній день плавальних басейни. Але це лише обласний центр. Ну, доїдуть з Олишина, доїдуть з Іванковець десь. А далі? Відповідаю. Зараз зроблений крок вперед. З 92-го року у нас була відсутня доріжка синтетична в обласному центрі. Останні роки... Тобто не було навіть тут? Не було в обласному центрі. Всі змагання проводились в Кам'янці-Подільському, де доріжка також вже в жахливому стані, і там більше травм отримують, чим виступати. На сьогоднішній день зроблено ряд підготовчих робіт, і вже постанова Кабміна є від квітня місяця, виділення понад 7 мільйонів, і місто докладає певну суму, і ми сподіваємося, що саме в цьому році будуть завершені роботи по покладенню синтетичного покриття на стадіоні Поділля. В той же час у нас є 5 майстрів спорту міжнародного класу, які виступають успішно за кордоном, і їх, на жаль, ціле покоління в нас виросло, їх ніхто не бачив. У нас в 2000 році три вихованці ДЮ США стрибало в висоту тільки на Олімпійських іграх в Сіднеї. Та же Віта Пламар, рекордсменка України 2.01, і Лівінський, і Соколовський. Але так пройшло, що за 20 з лишнім років цілих 2-3 покоління легкоатлетів змінилося, а їх ніхто не бачив у нас. Вони це наша не біда. Мали можливості займатися. І так? Дехто з них уїхав дійсно, ну як не кажуть, за кордон. Ну поїхали шукати кращої долі і кращого тренера. Хто в Вінницю, хто в столицю, хто Сергій в Одесу. Сергій Володимирович, якщо погляньте на нашу матеріальну базу, ми говоримо про спортивні школи, дитячі спортивні школи. Адже саме з дитячих спортивних шкіл, зі звичайних спортзалів в школі виростають олімпійські, майбутні олімпійці, майбутні чемпіони Європи, чемпіони світу. В нас відбувається завдяки чи не зважаючи ні на що? Ну, в першу чергу хочеться відмітити, що я рахую все-таки, що не зважаючи на всякі обставини, ми все-таки добиваємось. Були роки, що в нас було недостатнє фінансування. Фінансування затримувалось казначейською службою. Зараз у нас останні роки йде покращення. От, і хочеться сказати, що в останні роки, дякуючи владі, ми все-таки змогли трошки добитися більшого кращого фінансування. От, ми в прошлому році ми допомогли 30 спортсменам, кандидатам на Олімпійські ігри. Така сума не значить тобто 12. Фінансове 100, сприяння? Да. Фінансове сприяння, раз, допомога, розуміння. Наприклад, зараз також нова влада, от Олександр Олександрович, також він бувший спортсмен і чоловік військовий, він також з розумінням відноситься до спорту, був у нас заступник міністра Гоцул. От, ми провели таку зустріч з спортивною громадськістю, провели зустріч з владою, і я думаю, що є такі позитивні результати. В цьому році також ми по закінченню Олімпійських ігор, у нас є таке грошова винагорода спортсменам. Це на рівні тому, держави чи все, чи на рівні міст, області? На рівні області. На рівні держави я би сказав, що там дуже плачевна ситуація. І мені кажеться, що керівники держави повинні звернути увагу на профілактику, як, допустимо, наприклад, спорту. Щоб і спорту, і здорового способу життя потрібно це все, наприклад, в тих же країнах Європи там аптек мало. Там їдеш і не зустрінеш, там десь може 2-3 аптеки, а в нас аптека на аптеці. І всі вони, ті ліки, вони не сертифіковані, вони крейдою наповнені, а говорять, що ліки. Народ бачить це. Я думаю, що все-таки воно дійде до того колись, що люди зрозуміють, що потрібно рухатись, передбачувати. Наприклад, якщо людина рухається
як Геннадій Лисович казав, дитячого садочка, в неї вже привита ця рухова активність, і вони вже, виходить, що людина вже її тягне в басейн, тягне в парк, тягне на прогулку. Чим та людина, яка, наприклад, не займалась, вона хоче якісь інші десь собі знайти заняття. Геннадію Владиславовичу, я би хотіла ще зачепити от той аспект. Буквально нещодавно наша збірна з України з футболу повернулася з Євро-2016. Не забито жодного гола, не здобуто жодного очка на чемпіонаті. Це один з найгірших результатів. Найгірший, я думаю. По суті, найгірший, так? На цьому чемпіонаті і загалом для України, мабуть, за останній період найгірший результат. В чому проблема? Нам, знову ж, не вистачає бази, не вистачає системності в роботі, якщо ми говоримо про командні види спорту. Не вистачає, не знаю, патріотизму, здорової конкуренції. Чого не вистачає? Ну, мабуть, футбол – це спорт номер один на Україні, але й в всьому світі. І в тому рахунку на Україні він фінансово забезпечується найкраще. Можливо, навіть на європейському рівні. Щодо баз, то якщо взяти бази команд вищих дивізіонів, це зразки європейського будівництва спортивних споруд. Тобто вони теж найкращі. Що стосується інших складових, то я, напевно, думаю, що в цій ситуації в них найменше було патріотизму. Тому що футбол – це спорт для вболівальників. І коли команди, які грають з збірною України, намагаються якось протистояти нам, тобто вони теж розуміють, що вони в своїх країнах теж для своїх вболівальників. І те безвілля, яке показали наші футболісти, інших слів нема, то я думаю, що це патріотизм, в них найменше того патріотизму є. Вся країна, ви ж бачите, коли починається футбол, місто пусте. Вся країна дивиться, хочеться порадувати, тому що у нас по великому рахунку зараз в країні, ну, скажімо так, дуже сутужне становище, і АТО проходить, і соціальні негаразди. Хоч одна віддушина футбол, але вони нас не порадували. Ну, і я вважаю, що також є і футбол також вид спорту. І ті про футбол, великий футбол на рівні держави, на рівні збірної, а проблеми на рівні області. На рівні області, по-перше, відсутність якісних полів. Навіть візьміть Хмельницький, в нас є два поля. Це центральний стадіон Поділля і стадіон ДСШ номер один. Але там синтетика. Більше полів в нас нема. А ви подивіться, скільки команд грає в нас, як, скажімо так, чемпіонат міста, чемпіонат області. Їм просто нема де грати. Це одне. Але, скажімо, це, можливо, не головне. Головне те, що дітям нема де тренуватися. І якщо дитина з 5-6 років, яка грає в футбол, вона не освоює ту техніку, яку потрібно, вона вже її ніколи не освоює. А її можна освоїти тільки на якісних покриттях. І тому у нас виростають футболісти, які, скажімо, ну, можливо, я десь і перебільшую, від нього м'яч відскакує, і з 33-ї попитки він тільки по ньому попадає. От і все. Я бачив, скажімо так, в Європі, як тренуються діти. Там поля просто, ну, скажімо так, як скло. Там тренера, там база, там інвентар. Повністю дитина концентрується на тому, що треба робити. Дощ, значить, в них є манеж. Кілька років тому в нас до Євро-2012 у нас була велика піар-кампанія, уроки футболу. Результат? Нульовий. Чому? Та сама проблема, вона ж не зникає. От те, що я перерахував, вона в нас тільки... Тобто був піар для картинки, але не було системної роботи? Абсолютно. Раніше, 10, 20, 15 років, хлопці так само ганяли футбол в дворах, зараз. Чи є бажання? Чи є бажання молоді грати отой любительський футбол? Ну, я думаю, що є в молоді грати велике бажання, але в Україні, на жаль, футбол за ці роки перетворився в іграшку олігархів Суркіса Ахметова. Це
Шахтар і Динамо, і тому... Ну, у нас є в районі команда, в місті команда. Ми не будемо, ну, скажімо, якщо ми говоримо це на рівні, скажімо, таких великих, відомих, на рівні місцевому. На рівні місцевому у нас, на жаль, вже декілька років немає команди в чемпіонаті України. Тільки от нещодавно з'явилася інформація, що ми матимемо команду в другій лізі. Зараз йдуть перемовини між Поділля і міською владою про співфінансування. Якщо так і буде, тому діти будуть мати наглядний приклад, до чого тягнутися. Тому що якщо немає команди майстрів місцевої, тому важко дітям мати якийсь стимул. Чи складно знайти у того потенційного олімпійця десь в далекому віддаленому селі? Зазвичай, можливо, там отой та іскра олімпійського чемпіона проявиться десь в училищі, коли ця дитина приїде з чи то з села Славутського району, чи то десь з Білогір'я, чи з Деражні в Хмельницький або ж в Кам'янець навчатися в училище, в технікум, в університет. А до того? Потрібно розвивати в сільській місцевості спорт. Діло в тому, що самородки народжуються на периферії, а вже огранку їм дає обласний центр, республіканський центр. Також я би сказав, що є в нас в селах і ентузіасти, є і райони, наприклад, Теофіпольський район, коли там проводимо змагання, то там приходять всі, і приходять із пенсійного фонду, і голова адміністрації, і голова ради, там підтримують. Всякі там, можна сказати, такий район, який дійсно, де працюють, де спорт розвивається. Також стосовно спортивних шкіл, так, да, прикро, що в нас деякі колосовські спортивні школи зараз позакривалися, майже 4 школи в нас закрито. Ми працюємо над цим, але йде така специфіка, щоб зберегти тренерський склад і спортсменів. Наприклад, якщо школи, деякі школи є в аварійному стані, які не працюють. Програма «Шкільний автобус». Свого часу розглядалася можливість, аби у тих дітей, здібних до спорту, до різних видів спорту дітей, довозити в спортивні школи, в райцентри. Чи спрацювала вона? Чи зараз діє? Чи треба, чогось не вистачає, аби об'єднати всі зусилля? Ну, наскільки я знаю, то в нас шкільний автобус, там дійсно тільки підвозка дітей до занять, до школи. А правда, в Городоцькому районі, от, там вже говорили Герега, от, він проводить, збирають з сіл дітей, возять в городок, вони займаються і також їх потім пізніше розвозять. Я рахую, що побільше потрібно таких потужних спонсорів мати. На жаль, закон про спорт і меценатство затримується, і так як деякі мені можновладці сказали, що це тільки буде, ви знаєте, на руку Ахметову, що він відмиє всі гроші в спорті. Але я не думаю, що якщо будуть закони, такі як в Європі, там ніхто не відмиває грошей. Так що все-таки потрібно з рівня держави це все піднімати, і тоді буде якийсь результат. Якщо не буде закону про спорт і меценатство, якщо не буде потужних спонсорів, не буде їм також, вони запитають, наприклад, нас на комісіях, говорять депутати, а що ми будемо з цього мати? А що нам це буде? Як це нам буде вигідно? Розумієте, не з тої точки зору наживи, а якісь преференції повинні бути. Все-таки вони повинні мати якийсь стимул для роботи. Якщо він платить ті налоги, наприклад, може бути. Тобто має бути пільгове оподаткування. Якесь пільгове оподаткування, якісь мати їм дати, якесь стимулювання потрібно. Любі тобто сфери на одному патріотизмі, на одному, скажімо, любові до спорту чи до олімпійських видів спорту не вийдеш? Так, да. І потрібно, в першу чергу, це фінансування. От якщо держава зверне значну увагу і дійсно на профілактику і на належне фінансування, то я думаю, що і починаючи з дитячого садочка, також
в нас, коли на комісіях розглядають питання, чомусь дитячі садочки, це вроді би як. Це саме основне. Дитячий садочок потрібно його відремонтувати, побудувати, щоб там дітки вести вчителів фізкультури в дитячому садочку. Там щось планували, зараз не знаю, наскільки воно впроваджено, це система освіти. А де ми ставки візьмемо? Потрібно шукати ці ставки, повинні так, щоб дітка, дитина вже знала, як рухатися, як її дихати, як її рано вставати, як себе поводити. От таким чином потрібно вчити здоров'я, в першу чергу уроки здоров'я. Вікторе Володимировичу, якщо поглянути на склад олімпійців, які цього року захищатимуть прапори нашої держави у Бразилії, це нове покоління олімпійців? Чи це ті спортсмени, які вже зарекомендували себе на попередніх Олімпійських іграх? Наскільки оновлений склад олімпійців від Хмельниччини? Практично всі нові люди. Якщо взяти веслувальників, то рівня Сергія Нагорного, який став олімпійським чемпіоном 40 років тому назад, ми маємо зараз 3 спортсмена, які, будемо говорити, мають шанси боротися на найвищі місця на Олімпійських іграх. Це і Павло Алтухов, який вже в минулому році проявив себе і в цьому, 4-ті місця на чемпіонатах світу каної-одиночка. Це Дмитро Янчук, бронзовий призер чемпіоната світу каної-двійка. Це Інна Грищун, яка вже в цьому році на одному із етапів Кубку світу в Дуйсбургу, а потім і в Рачі це обігрували олімпійських чемпіонок. Тобто в нас на сьогоднішній день є 3 спортсмени високого рівня, які місця вони займуть, важко сказати, тому що готуються не лише вони, а щоб все співпало і стати призером. Ну, кожен з них, будемо говорити, поставив собі за ціль зайняти як найвище місце і навіть поборотися за медалі. Це я назвав цих спортсменів, вони 92-95 року народження. Фактично для них це перша дебютна олімпіада. Якщо взяти легку атлетику, та ж Марина Бек, спортсмен, тільки в липні буде 21 рік. Но вона вже має досвід перемоги на європейських юнацьких фестивалях. Вона вже була учасницею чемпіонату світу в Москві 2013 році, чемпіонатів Європи, бронзова призерка Європи серед юніорок. І вона вже має досить високий досвід і 5-й результат сезону в світі все-таки. Марина амбіційна, її тренер, я думаю, також вони поборяться за високі місця. Але як воно складеться, важко сказати. Легенькова марафонка, вона вже досвідчена, 32 роки, але їй будуть протистояти чорношкірі спортсмени, а вони, ну, як говориться, є реклама, Болта ніхто не обгонить, говориться. Так само будемо говорити, якщо подивитися тенденція, то чорношкірі спортсмени, які мають все-таки перевагу над білими в силу різних фізіології. Да, фізіології. Але в марафонах саме білі іноді показують високі результати і обганяють їх. Скажіть, будь ласка, для кого ця олімпіада з наших олімпійців стане фінальною? Чи багато таких? Чи так говорити категорично неможливо? Ну, я не бачу жодного спортсмена, крім того, що я назвав марафонка, що за 30 років. А останніше, ну, молоді, кажу, молоді, 20-25 років. Тобто в них є перспектива і не тільки Олімпійських ігор, цикл Олімпійський, це раз 4 роки, поміж ними є Європа, є світ. І хочу замітити, що стимулювання все-таки держави відбувається непогане. 125 тисяч доларів це держава дає за золоту олімпійську нам медаль, 80 за срібло і 55 за бронзу. Плюс вони ще будуть отримувати певний період стипендії від держави. Ну і навіть на рівні області в нас передбачені стипендії протягом року, там 4 тисячі олімпійський чемпіон. І відповідно спортсмени нижчого розряду мають також якусь фінансову підтримку. Наскільки важливу роль грають, власне, от фінансова підтримка на рівні обласному, на рівні місцевому? І як давно воно було у нас? Оця цільова фінансова підтримка. Чи то гуртожитком, чи то квартирою, якщо потрібно, аби цей спортсмен залишився, затримався на Хмельниччині, захищав прапори нашої області. Хочу ще одне добавити, що місцеві громади також проявляють ініціативу. І якщо взяти місто Хмельницьке, воно знайшло можливість, крім стипендій, там 0,5 половину мінімальної зарплати 10 кращим спортсменам міста платити.
одноразову допомогу, зараз по 20 тисяч отримали якраз три веслувальники і Павло. Ну, чесно кажучи, підготуватися до такого рівня чемпіонату, олімпіади, це, мабуть, ну, крапля в морі, чи ні? Так, потрібні кошти. І дійсно, крім цих стипендій, що там ми обласні надаємо, ми розбили, наприклад, там 75 чоловік отримує ці стипендії. Якщо член збірної команди України, то 800 гривень. Якщо кандидат у збірну команду України, то 600 гривень. Це коли реформувався. Хороші, хороші шиповки. Ті самі да. Там бутси, хороша кілька форма, тисячку, да. Так, коштує. Вони... Тобто ми говоримо про не зовсім співмірні да. речі. Раніше в нас була винагорода 21 неоподаткований мінімум. Це 300, це десятки кращих, 321 гривня. Це спортсмен приїздить з Києва, більше тратить на білет, чим отримує цю винагороду. Тому в цьому році ми зробили зекономлених коштів, в 15-му році вже було 12-100 для кандидатів і по 8-900 було для тренерів провідних, там, фахівців спорту, ветеранів кращих. От. Я думаю, що ми цю планку будемо старатися тримати, і влада йде нам на зустріч. Але все рівно цих коштів мало, і їх не вистачає. Є в нас грошові винагороди по, після Олімпіади. Наприклад, у 2012 році ми підняли планку, там було, наприклад, 100 тисяч за золото на Олімпіаді, 75 за срібло і 50 за бронзу. Ми підняли 150 за золото, 100 за срібло і 75 за бронзу. І зробили перше, так сказати, в історії Хмельниччини, що 50% отримує тренер. Ні, раніше 50%, тому що раніше, якщо було, тренер отримав 50 тисяч за перше, або за друге, або за третє місце, не було ніякого стимулу. То зараз отримує 50%, так що цьому тренеру є шанси готувати спортсмена, наприклад, щоб він був перший на Олімпіаді. Хоча там теж все залежить від умов і як складеться. Зрозуміло, всі готуються і всі хочуть бути першими. Разом з тим, якщо поглянути, знову ж повертаюся до питання бази і підготовки. Чи маємо можливість готувати гімнастів, олімпійців, майбутніх олімпійців? Чи маємо достатньо бази? Чи маємо можливість от відслідкувати ту дитину, кращу дитину з сільської школи, аби довести її там на рівень ну, спортивного там, училища на рівні області чи на рівні Києва? Там спортивна, скажімо, того самого велосипедиста, який показує хороші результати на рівні району, аби потім його далі просувати, підтримувати, розвивати його здібності. Давайте я скажу таке. Ми не можемо і не маємо можливості готувати спортсменів високого рівня у всіх видах спорту. Наприклад, за 40 років плавання в нас з'явився тільки в цьому році спортсмен Гурніцький, який зараз навчається в Національному університеті фізичного виховання в Києві, який зміг побити рекорди України плавання на спині. І вийти на такий рівень. Так само в нас є гімнастка Матвієва, тільки з'явилася за весь час, і то їй довелося передати, будемо говорити, в Київський, зараз він називається ліцей Олімпійського резерву, і вона зараз навчається також в Національному університеті. Тобто люди дійсно мають виступати і підвищувати свою майстерність в тому колі, де і сильний тренер, де є якась певна конкуренція. Так, те саме з борцями. Но в нас свій час, якщо взяти Хмельницький, це були перші золоті медалі міжнародного рівня добував Хмельницький. Комарницька стала Тетяна двічі чемпіонкою Європи з жіночої боротьби, ну а Мерлені тричі стала чемпіонкою світу і олімпійською чемпіонкою. Тобто в наших умовах і не тільки в наших, їм довелося шукати спарринг-партнерів і багато боротися в тих же Кончі-Заспі, в Львові, тому що єдиноборство, вони потребують спарринги. Для цього, щоб рости, треба, говориться, їздити і на місці не затримуватися. Тобто, я ще раз назвав, є така складова і стабільний календар. Тобто, спортсмен, він не має стояти в стойлі, він має, говориться, завжди постійно прогресувати, змагатись. Вийшов на якийсь рівень, і якраз так, спортсменами такого рівня він має змагатися і рости.
Затримує ще відсутність спортивного інтернату. Зараз дітки з села є, нормальні дітки, їх немає де затягнути сюди в область, щоб там десь вони поступили, їм нема де проживати, немає де вибух спортивний інтернат. Раніше в нас, наскільки я пам'ятаю, в нас в центрі був гуртожиток, так? І не знаю, чи зараз він діє навіть для спортсменів, які приїжджають з районів на змагання. Нема зараз. Я не пам'ятаю такого гуртожитку. Діло в тому, що був спортивний диспансер у нас в центрі, так? Так, його вже немає. Це дуже важливо. На рівні того диспансеру сьогодні маємо один з закладів харчування. Так, тому що це дуже важливо, що медицина повинна бути, і дійсно дітки повинні бути здорові, їх гуляти, чи можливо їм займатися цим видом спорту, чи може є якісь перешкоди. Дуже часто можна почути фразу, що де починається великий спорт, там починається інвалідність. Ну, можливо, не інвалідність, але певні вади і здоров'ям це супроводжують великий спорт. І тому медичне забезпечення повинно бути на дуже високому рівні. А в нас воно яке? У нас воно ніяке. Тому що в нас є тільки медичний кабінет спортивної медицини. Все, що там можуть зробити, це зважити спортсмена і поміряти йому тиск. Ну і тиск, можливо, ще й пульс. От. А раніше в кожному навіть спортивному товаристві був такий кабінет. І я вже... Раніше студенти, діти, юніори, спортивна наша, дитяча спортивна школа систематично, ті самі легкоатлети, гімнасти приходили всі. Диспансеризацію обов'язкову. Зараз, як це відбувається? Чи можемо ми відібрати тих кращих за здоров'ям, за фізичними даними? Маємо можливість, чи працюємо наугад? Поверхневий огляд існує, але не поглиблений. А для того, щоб дійсно людину, скажімо так, поглиблено оглянути, для цього потрібно, по-перше, обладнання. Обладнання там немає. Для цього повинні бути відповідні фахівці. Ну, фахівці я допускаю, що там є. Але без відповідного обладнання, як він може зробити поглиблений аналіз стану здоров'я спортсмена? Тим більше спортсмена спорту вищих досягнень. Це неможливо. Тобто для того треба їхати в столицю. Так, що можна змінити на рівні області? Треба відкрити спортивний диспансер. Це єдина область, яка його немає. Спортивний інтернат. Це наші проблеми і питання такі, які ми вже роками пробиваємо. І дуже важко. Зараз медицина. Я розумію, що на медицину там йдуть великі кошти. І що їх завжди не вистачає. Але ж, мені кажеться, якби ці кошти переформулювати на профілактику, то було б і менше затрати, і люди б самі про себе дбали. Так як сказав Геннадій Владиславович, люди там вони дбають про себе, бо великі ціни на ліки. А в нас великі ціни на ліки, і люди ще відсутність самі цього пропаганди. Не розуміють. Да, і пропаганда. Про пропаганду. Завтра в Хмельницькій області відбудеться Олімпійський день. Куди приходите? Що побачити? В чому можна взяти участь? До чого долучитися? Давайте відповідно. Будь ласка. Ну, я представляю товариство «Динамо», всі тут знають. І першочергове завдання, статутне завдання нашого товариства – це підвищення спортивної загартованості працівників правоохоронних органів. І завтра о 11:30 ми пропонуємо всім бажаючим, хто хоче прийняти участь в масовому пропагандистському забігу, який присвячений Олімпійському дню, прийти до тренінгового центру головного управління поліції Хмельницької області, Національної поліції Хмельницької області, і зареєструватись. Йому буде відповідно видана така емблема товариства «Динамо», номер нагрудний. Ось такий, ось такий, так. І у складі цієї групи він зможе здійснити забіг приблизно 3 кілометри від тої точки, що я назвав, до стадіону «Поділля». Там також буде показові виступи з видів спорту, естафети серед дітей. І закінчиться це свято спортивне футбольним матчем між командою «Динамо» та «Поділля». Ми з своєї сторони вже забезпечили приблизно 500 учасників. Це представники нашої
прикордонної академії, Національної гвардії, Національної поліції та надзвичайних ситуацій міністерства, головного управління надзвичайних ситуацій. Це все, скажімо так, фізично відносно здорові люди і, ну, в більшості військові і, скажімо так, організовані. А громадські активісти готові бігти? Так, громадські активісти теж будуть завтра приймати участь. На жаль, чиновники, більшість чиновників були звільнені в школі від фізкультури, тому вони власним прикладом показати не зможуть і будуть показувати громадські активісти разом з олімпійцями. Колись Далай-Лама сказав, що людина половину життя тратить на те, щоб заробити кошти, а потім ці кошти витрачає, щоб на ліки, при цьому вона так і не живе, весь час турбується майбутнім. Тому я бажаю всім учасникам завтрашнього пробігу відчути себе живим, відчути, повірити в власні сили, прийти, взяти участь в цьому пробігу і от таким чином долучитися до пропаганди олімпійських видів спорту. Пане Вікторе, буквально фінальна крапка. Я хочу сказати, що заходи ці проводяться вже не один день. Нещодавно бігали лікарів, так і називалася «Здоровий лікар, здорова нація» в парку імені Чекмана. В минулі вихідні ми бачили в парку імені Франко, проводилося показових виступів, це понад 20 видів різних спорту. З свого боку ми заохочуємо всіх, хто приймає в олімпійських дні заході, передбачили нагородну атрибутику, яку поступила від Національного олімпійського комітету. Так що долучайтеся, приймайте участь, ми будемо вам завтра їх вручати. Попереду будемо бігти ми. Що ж, дякую вам, дякую всім, хто був із нами. Це була тема. Будьте здорові і позитивно налаштовані. Побачимось.